У Чернівецькому районі виникли три пожежі. Так, 30 вересня трапилось загорання у житловому будинку в місті Чернівці. Площа займання склала 80 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю, перекриття будинку, меблі, побутову техніку та домашні речі. Попередня причина – коротке замкнення. Ще одна пожежа в житловому будинку сталася сьогодні, 1 жовтня, у селі Зруб-Комарівці. Її ліквідували місцеві мешканці до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Крім займань у житловому секторі, у місті Чернівці було зареєстровано пожежу в легковому автомобілі.